8 жовтня вранці на розі Тіністої та Сонячної вулиць виявили труп чоловіка. Протягом доби правоохоронці за гарячими слідами затримали підозрювану у вбивстві місцевого жителя. Злочин правопорушниця скоїла після спільного з потерпілим хмільного застілля. Щойно дізнавшись, що чоловік кілька днів тому штовхнув її подругу, жінка накинулась на нього з ножем та завдала численних поранень, несумісних із життям. Зловмисницю, 60-річну уроженку Чернівецької області, правоохоронці викрили під час першочергових розшукових заходів. У неї вилучили знаряддя злочину – ніж та одяг зі слідами крові. Близько 8 години ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Тіністої виявлено чоловіка без ознаків життя. Виїздом на місце пригоди слідчої оперативної групи було виявлено чоловіка численними ножовими пораненнями. Правоохоронці негайно розпочали пошукові заходи та за кілька годин встановили особу, яка вчинила даний злочин. Нею виявилась 60-річна жінка. Зараз її дії кваліфіковані за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. На теперішній час вона затримана за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України.